Певна природня справедливість, вона також має місце. От з Китаєм же дуже любить Росія зараз торгувати, підсилюватися за рахунок китайських грошей, я б навіть сказав, за рахунок китайського бабла, бо грошей дуже багато, цей грошима, ти не називеш його, цих юанів, у них просто неймовірні кількості, але... Природа проти того, щоб вони торгували з Китаєм. Росія намагається вивозити дуже багато лісу, але от в Іркутській області МОСТ рішив самовипіл, як пишуть у мережі, здійснити. І ось що з ним сталося. Під тиском фури з російською деревиною, яку, я нагадаю, заборонено офіційно продавати, в тому числі і в Китаї, але яка продається просто аж гай шумить, от, власне, МОСТ упав, мост устав. Можемо навіть послухати з коментарями зараз відео з місця подій. Ну от воно, таке щастя перевалило на поливі. Мост упав під машину. Восьмое число. Января 24 года. Вчера вечером подломился мост. Подломился мост. Коментує сам росіянин. Там позаду нього ще величезна черга з фур, і виявилося, що навіть не потрібно блокувати кордон комусь, якимось друзям Росії, для того, щоб зупинити потік фур з і в Росію. Достатньо просто мосту обвалитись. Бажаю всім мостам в Іркутській області і взагалі в Росії обвалитись якнайшвидше. І хто має зв'язки в Росії, хто має родичів, в яких, можливо, є якась ще совість, нехай працюють з українською розвідкою, нехай підривають ці мости і наближають нашу українську перемогу. Бо якщо не переможемо, не дай Боже, я в цьому сумніваюся, але раптом що? Потрібно знати, що навіть за умови перемоги Росії, Китаю, всіх разом узятих, в них там ставатиме лише гірше. І матеріально гірше, і в плані кукухи, як вони самі би сказали, набагато гірше. Ну і от, знаєте, такі наостанок вишенька на торті російського неадеквату, там починають вже продавати тури в найкращу, на їхню думку, країну, в яку варто з'їздити. Правительство Приморського краю пропонує побувати в одній з самих інтересних і загадочних стран міра – Северної Кореї. Собирайте чемодани, кажуть росіянам, і відправляйтесь в п'ятидневний тур, в течение якого ви познайомитесь з достопримечательностями Пхеньяна, погрузитесь в культуру страны и покорите трассы современного горнолыжного курорта Масикрён. Бажаю покорять їм ці траси, впевнений, що він современний приблизно настільки ж, наскільки вся країна КНДР современная. Тобто там вони мають змогу отримати стільки травм, скільки навіть в Росії на російських трасах і в усіх сенсах трасах не мають змоги отримати. Дійсно, нехай їдуть в КНДР, нехай ця співпраця поглиблюється, вони ще дітей хочуть в табори відправляти. Шикарно. Нехай діти дізнаються, що таке справжня свобода і демократія, а не вот это вот все голе вечеринки, Івлеєва і так далі.